Щодо безкоштовного проїзду в громадському транспорті. Проєкт бюджету, який був прийнятий, він не передбачає субвенцію державного бюджету на ці цілі. В той же час Міністерство соціальної політики зараз шукає механізм, яким чином надати повноваження органам місцевого самоврядування фінансувати ці видатки. Ну, ситуація така дуже непроста. На відміну від багатьох інших міст, у нас є резерви, і ми передбачили кошти в розмірі близько 20 мільйонів гривень. В випадку, якщо ситуація не буде змінена, ми зможемо профінансувати безкоштовний проїзд в цьому році за рахунок коштів міського бюджету. Але зрозуміло, що в цьому випадку до грошей треба відноситися більш відповідально, і будемо йти через механізм прямої, скажімо так, адресної допомоги. Тобто кошти будуть виділятися безпосередньо громадянам на проїзд. Тут вивчається ще можливий варіант, що буде, скажімо так, визначена кількість поїздок, яку буде мати людина, або якусь суму коштів, яку людина буде отримувати на свій рахунок. Ну, як інструмент для цього, це буде картка чернівчанина, якою людина зможе користуватися. В січні місяці з перевізниками ми домовилися, перевізники всі їздять так, як їздили. Поки це питання не буде врегульоване, повторю ще раз, кошти в міському бюджеті на ці цілі зарезервовані.